У коридорах Запорізької міськради журналістів Суспільного зустріли 16 представників ініціативної групи батьків учнів Запорізької гімназії номер 6. Кажуть, вчора зареєстрували в канцелярії муніципалітету заяву на ім'я секретаря Запорізької міської ради Запоріжжя Анатолія Куртєва, під якою стоїть 400 підписів. Батьки просять скасувати рішення конкурсної комісії, новий директор до призначення працював в іншому педагогічному колективі. Залишити свою Пологівську школу, хоче перейти до якоїсь міської школи. Але я не знаю, чи влада була інша, чи в нього дійсно не було можливості виграти ці конкурси. У нас є фонд, який ми завжди вкладали дуже багато фінансів і для розвитку нашої школи. А саме все, що можна побачити, які досягнення, по-перше, це і ремонт школи повністю, зроблений за кошти саме наших батьків. Класи англійської, класи комп'ютерні, це все за кошти батьків. І вважаємо, що якщо ми так багато робимо для школи, то ми маємо право голосу і висловити, що нам не подобається, що замість нас вирішують, якому кандидатом можна стати директором школи. В мене там навчалася мати, навчався там чоловік, навчаються зараз наші діти. І коли ми дивимося на презентацію майбутнього директора, який хоче заступити от сьогоднішнього дня, так, по приказу, то нам здається, що вже не буде вона такою, як є. Є процедура, яка визначена законом України про загальну середню освіту. Да? Тобто комісія не вона призначає керівником, вона визначає переможця і вона має право рекомендувати або не рекомендувати засновнику або уповноваженому ним органам, це департамент освіти і науки, на призначення керівника закладу загальної середньої освіти. Не було порушень і фактично за останнім рекомендацією і протоколом підписаний все-таки директор департаменту правильно, в законний спосіб призначив керівника закладу. Це не означає, що у нього є якийсь карт-бланш і все інше, да? Він повинен показати цю роботу. До 2018 року законодавство передбачало включення до конкурсної комісії представників батьківської громадськості та трудового колективу освітніх закладів, де мають призначити керівника. Це змінилося. І, на жаль, да, тобто, для вас, на жаль, я розумію, що, на жаль, включені ті представники, які не є представниками від громадськості батьківської та трудового колективу. Але ми, враховуючи ваші побажання, але ми вимушені проводити процедуру таким чином, яким це прописано вимогами. Іншого шляху у нас немає. Ви надаєте лише характеристику двом кандидатам. Ну, спеціалісти, які фактично входили до комісії, вони оцінили всі три рівні знань і бачення перспективи. Ну, все, оцією заявою, от вчора, які ви принесли, ви даєте характеристику, гідний, негідний, знає він чи не знає. Ну, тобто, сьогоднішній день розпорядчі документи є. Будь ласка, якщо вони будь-якого учасника, чи спільноту, чи ви вважаєте, що вони неправильні, незаконні, їх можна оскаржити. Новий директор гімназії номер 6 запоріжець Костянтин Липський розповів журналістам Суспільного, що має стаж роботи в освітній галузі 16 років, з яких 6 років був директором Пологівської школи. Крім вищої філологічної освіти, має ще одну вищу – скерування освітнім закладом. Декілька років я брав участь у конкурсах, але в зв'язку зі зміною положення, то документи якісь не проходили, то те мені просто не вдавалося дійти до кінця. І от уже в цьому році, ви, мабуть, знаєте, що вже це третій тур, як то кажуть, бо знову ж таки то документів не було, то ще чогось, різні були причини. І от так сталося, що все ж таки комісія прийняла таке рішення, обрали. За словами ініціативної групи батьків, вони підтримували кандидатуру заступниці директора Запорізької гімназії номер 6 Богдани Залевської, котра також претендувала на посаду директора закладу. Жінка перемогла на попередньому конкурсі, але тоді не було кворуму комісії. Останній раз програла. До проведення організації цього конкурсу, наприклад, у мене до комісії немає ніяких запитань, тому що, в принципі, порушень
От, ніяких не відбувалося. Щодо того, що відбувається зараз довкола цього запитання, ви розумієте, що учні і батьки, і колектив – це є одне ціле, це є живий організм, який створювався роками. Законодавство було змінено, і в законі України про повну загальну середню освіту не врахували той момент, що, можливо, думка усіх учасників освітнього процесу має бути слушною, і до них треба теж дослухатися. Заступник міського голови Запоріжжя зауважив, оскаржити рішення конкурсної комісії можна в суді. Батьки поки що цього не планують робити, повідомила Суспільному Ольга Павлюк. Дочекаються певних результатів роботи нового керівника. Герман Дубінін, Владислав Киящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.